Автор експозиції Олександр Сліпченко за фахом інженер-конструктор. Працював у Хмельницькому на одному із заводів. Зараз проживає у Києві. Олександр Сліпченко не професійний фотограф. Каже, колекція нараховує понад сотню робіт. У Хмельницькому представив 68 фотографій. Одна з робіт моїх зроблена давно, коли ще я був молодим, ходив в походи. І вона мене надихнула. Я, переглядаючи свій фотоархів, знайшов її. І вона мене надихнула, і я подумав, а чому б ні? Чому б не продовжити цю тему? І так вона потрошку набралася. Це приблизно за 2,5 роки. Випадкове мистецтво – це експеримент митця. На кожному фото зображені обличчя та фігури у природних вигинах стовбурів дерев, корі. Переглянути роботи прийшов фотограф Віталій Савін. Чоловік каже, представлені світлини цікаві. Світлини дійсно неймовірні, і вони показують те, що природа, вона насправді жива. У кожному цьому зображенні можна побачити якесь обличчя тієї самої природи. Ну, ці ще дивні створіння можна назвати таким словом, як чугайстри, які живуть в лісі, і ось вони дивляться на нас і якби боронять свою природу. На виставку фотографій Олександра Сліпченка прийшов його друг, хмельницький фотограф Микола Двужилов. Каже, роботи сподобались. Людина бачить те, що я не бачив. Я теж, вроді, фотограф і фотографую природу, але він бачить на порядок більше, ніж я. Відкрив нову тему. Я зараз теж придивляюсь до цих речей. От. Хожу на ці дерева, дивлюсь на ці капи, на ці узори на деревах. Переглянути виставку «Випадкове мистецтво» у Музеї історії міста Хмельницького можна до 24 червня. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Першому.